Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Так як ви можете побачити позаду мене, у нас сьогодні виорали город. Ми навіть і не бачили зранку. Я Женю відправила в школу, тут Максим приїхав з роботи, ми пішли снідати. Виходжу, а вже все, майже закінчили орати. Зараз підемо подивимося, що там нам зробили. Але хочу сказати, сьогодні зранку була якась така гарна погода, тихенько, сонечко виходило. Потім десь через години-дві піднявся знову вітер. Думали, що вже все, пішла ця буря від нас. А ні. Вітряно якось так, поривами, звичайно. Сонечко ось тільки вийшло, то щось не було. Прохолодно все-таки. Вітер такий якийсь холодний. Ну, я зараз піду на город, там треба рівчак загорнути, бачила є. Ну, розбити грудки, щоб не були вони, не засохли. Так що щось будемо робити потихеньку, але вже цей вітер просто набрид, не хочеться, щоб воно дуло, дме, прям парники хожу, тільки поправляю. Щось зараз будемо поробляти. Треба ще підкопати, зараз вам покажу. І так, тут полуниця моя, це писали, я там сказала за цей, що треба робити горбики, спробувати, що треба обов'язково полив. Так, я знаю, я цікавилася цим, це треба обов'язково капельний полив. Ми над цим задумувалися. На все треба час. Ну і не тільки час, звичайно. Треба щось думати, робити. Ось, город наш. У нас тут 20 соток по документам. Але немає. Ми колись виміряли, у нас така є рулетка. Щось там більше як 60 метрів. Міряли. То не наміряли ми те, що тут є. Не знаю, де воно. Ну, вистачить нам і цього. Але ось там є горбик, чуєте? Рівчачок. Треба його зараз пройтися граблями загорнути, бо воно як висохне. Але вітер такий видуло гарно. Була така волога земля. Ми поки те, поки все, бо ми ще в місто їздили. Женю забирали зі школи, бо у нас тривога. То видуло. Ось тут треба прокопати, бо звісно ж тут же ж мої парнички наставила, що не можна було заїхати. А я ще й тут затоптала так біля парників. Ну, прокопається. Якщо зараз беремо знаряддя праці, обов'язково що треба зробити? Доріжку витоптати. Ще зараз думаю, можна посадити моркву, є морква. А от цибулю мені ще треба перебрати. Така господиня не встигла. Вона от як вибрала, в ящичку стояла, ось зняла з горіща, думала, зараз. Та все, руки не доходять. Друзі, я загортати. З однієї сторони загорнула рівчачок. І тут ось залишився ось такий. Він невеликий, зараз загорну і все. Бо воно коли підсохне, то вже все, не то буде. Воно грудками візьметься. Я граблями так загорнула, два рази бороною пройшлася і все. Красота. Вітром, правда, швиденько все повидувало. Така волога земля була, а зараз вже через якийсь час дивишся, то сухе. Правда, я замазалася все, бо ворону діставала, вона висить там, де ми свиням мелимо. Воно там борошно все впилюється. Коли цей вітер вже пройде? Вже так набридло. Воно аж голова не працює, коли такий вітер. Так, що я знайшла? А знайшла я картоплю, о, яка гарна. Треба закопати в землю, вона ще зійде, вічка такі гарні. Ну, в цьому році тут картоплі вже не буде. Буде сівозміна, будемо змінювати. Так. І зараз бороною. Потягне. Вона не тяжка. Раз, два і є. І в іншу сторону. Все. І стежку можна робити.
як я вже казала, сільські танці розпочались. Будемо тепер танцювати. Тож, друзі, сьогодні на городі робота моя закінчилася. Під вечір у нас похолодало, я навіть шапку одягла. Сьогодні я навіть вже посадила трошки. Садила, що я садила? Моркву посадила і трошки бурячку червоного, вінегретного. Але моркви щось насадила в цьому році, як ніколи. Не знаю, що я з нею буду робити. Ну, якщо буде врожай, то в нас є кому їсти. І свинкам, і нутріям. Нехай буде. Якось захопилася, так сказати. Тож, зараз забираю своє приладдя. І все. Іду до хати, і треба перебрати все-таки цибулю ту тиканку, бо так вона стоїть там в ящичку, руки не доходять, а все. Город зорали, тож робота з'явилася, буде що робити, а треба перебрати. Ну і зараз разом з вами ще підемо до винограду. Там такі корінчики гарні пустили, ті чубуки, черенки, живці, хто як називає. В цьому році прям як ніколи. Мені дуже сподобався результат, поки сподобався. Далі, звичайно, видно буде, як воно там приживеться, але корінці дуже гарні. То завжди так до 2 тижнів стоїть, а це тиждень, і все готове вже. Буду показувати, що ж я садила. Ось у нас тут парнички, тут він не доорав трошки, прокопали і посадили. Тут 3 рядочки бурячку, потім морква-морква і знову рядок чи 2 червоного буряку. І вийшла така діляночка дебела, знаєте, тут... Ну, я по парникам дивлюся, вздовж 8 метрів десь, ну і в ширину 2,5. Ну, нічого, що буде, то буде. Подивимося, як воно зійде. Кажу, що я садила. Ось такий буряк вінегретний, простий. Кажуть, треба там садити F1, чи як він такий з дорогих, але щось я завжди саджаю простий. Так, морква ось така, каротель, потім буряк бордо. Це 2 пакетики в мене було. Ну, тут ще залишилось, бо то чересчур багато. Потім морква ось така шантане. Так, мені оця подобається каротель. У неї коли врожай, то вона така гарна. І ось 2 пакетики королева осені. Ну, тут залишилося, бо дуже багато. Хоча оце дуже хороша морква на зберігання. Її навіть я її тільки рядочок посадила. Подивлюся, як зійде. Якщо гарно все зійде, то не буду досаджувати. А якщо ні, то весь пакетик цей висаджу. Вона на зберігання дуже хороша. Ну і врожай з неї хороший. Я вже зайшла в будинок. І ось в цій баночці. Це я вже вибрала. Ще там залишилася одна така баночка. Виноград, який дуже гарно проріс. Ось один я навіть вийняла. Не вставляла назад. Дивіться, яке гарне коріння. Зараз воно сфокусується. О, дивіться, як шикарно просто проросло. Тож, зараз треба обережно все це вийняти. Ну, тут не таке велике, але це вже дуже швидко воно переросло. Коли ж? За 2 дні поперло його. Я ж 2 дні тому пересаджувала, там знайшла декілька штучок уже. Взагалі краще садити, коли воно таке маленьке, щоб не ламати корінчики ось тут. Отакий ось. А цей треба буде обережненько. Так, це тут кишмиш, Юпітер, Надія. Азос, потім там кишмиш якийсь 352, променистий, чауш. Зараз ось це все треба буде висадити. Кудись висадити, зараз буду щось думати. Тож, друзі, буду я займатися виноградом. Закінчую відео. Дякую, що зі мною, за ваші приємні слова в коментарях. І вам всього доброго, і до нових зустрічей. Пока-пока.